Юрія Лиценка таки побили правоохоронці. Усі ці дні МВС переконувала всіх, хто бив, невідомо, а відеодоказів немає. Але вони таки є, і зараз ми вам покажемо ці кадри. Ось колишній міністр, серед криків і шоломів, за лічені секунди він дістане в обличчя. Бій, давай! Наразі МВС своїх дій працівників не коментує. Кажуть, справа в прокуратурі. Я нагадаю, сутичка сталася в ніч проти суботи біля стін Києво-Святошинського суду. З розбитою головою Юрія Луценка забрали до лікарні.